Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Я купив ще одного парничка, там понасаджував дерев. Що я там вже таке зробив? Да, в нас, звісно, проблема появилася, але нічого такого. Рецепт пропав з зерном. Хтось стирив 20 кубів цього, не зерна, а гірчиці. Ні, там 10, 10 кубів було. Чуточку помилився. Ну, в общем, грабанули нормально. Так, я ж чуть не туди їду. Ау. Забавно так, що мод пропав. Не думаю, що це пов'язано з тим, що я ціни міняв. Так, салат складірувати. Нажимаємо продаж. І нам має сипнуть мегами. Почекайте, 15 кубів сюди вилазить. Можна, в принципі, хитру штучку робити. Стати, коли ціна пікова, пік під пік. Тоді продавати. Салат. В принципі, нормальна ціна. Можна вже продавати. Зараз поїдемо. Продамо ту гірчицю, яка в нас не вкрадена. Чікі-бріки. Так, ціни, гірчиця. Дивіться, суши. Що це так? А що це воно по-різному? Один раз в гру зайду. Агросейв. Це далеко все-таки. Різниця невелика, тому їдемо сюди, продамо. На наш улюблений, як він там, Євросейм. Зразу за нами поїде наш друг. Як там? Оп, ні. Не та машина, оця. За комбайном хотів їхати. Так, хочу глянути тут, що в нас. Мазики. 2 мільйони, ну так і дорого. Блін, тюб, це гембл. Там зів чуть би не перекинувся. Не їде на п'ятки нікуди. Дякуємо, друже.
Ух, гроші сипаються. Прям захотілося щось купити. Прям не щось, а все покупляти. Городиків кучу. Або цю я хотів купити сушильню чи щось в тому дусі. Да, гірчиця нам зробила рекордні доходи. Я ще такий багатий не був. Це ж вже можна таку поляну купити. Ще у нас там ліс скоро повиростає, ще там буде копійка. Нарешті біднота закінчиться. То у нас взагалі зараз зі скидкою нібито продається у комбайняка такий. Круто, звісно. Тільки бурячок я не хочу. Я хочу комбайна морквяного. Дивіться, все поле ми можемо купити, а тут аж до дупи гектарів. Зараз якраз його хтось виорав. Гляну зараз, може є якісь завдання прикольні. Це прикольно, вона культивація. Тезика відправити. 41 поле. Або 33 навіть. Бомбезно, можна відправити і ще баблишка буде. У нас тут бур'яни ростуть. На посівну залишити щось тут. Не знаю, на які ці поля відправити. Взяти, мабуть, та є менше. Бо ми тоді занадто довго. Бачите, де ХТЗ? А, він, мабуть, ще навіть на полі стоїть. Не стоїть, він не доробив. Я вже солярка кінчається. Так, часи. Зараз подумаємо, На завдання. Завдання на 41, 33. 34. 3. Де вона? Що тут з цифрами? 44, ось це поле? Далеко, капець далеко. Хоча ні. Воно такої форми. Противна форма. Де 33 поле? Ну, мій зір мене підводить. 13, 32, 31. Хай ти западись.
Щось тут з порядком не те. Ну, просто десь. О, блін, оце є пендикс. Ні, таке нам не треба. Вже й навіть краще. Вже навіть краще те більше взяти. 41. Та давайте. Зробиться, не зробиться. Буде, не буде. Не поняв. 41, а не 4. Ні, ну я взагалі не зрячий. Всяка карта мерехтить, тому я її нормально не бачу. Але давайте тако подивимось, я зараз там. Ти дивлюся сюди, дивимось по лінії. Моя. Поняв. Бачите, яке у нас тут вже деревка. Так, беремо, що ми беремо? Це 150 ще треба. О, треба купити пальне. Ось тут його наставляємо. Купимо з запасом. Щоб не було цих приколів. А, нема чим заправитись. Що робити? Все, вітаю, ми тепер бідні. Це бачок. Це бачик. Я ще навіть не знаю, що ми сіяти будемо. А, я хотів горох сіяти, точно. Попробувати. Я не думаю, що він нас озолотить. Я там той горох. Горох. Перед тим, прикол, його зразу сієш, зразу і молотиш, мабуть, хоча я не знаю. Горох. Ціни на горох. Ну такі. Так, дивіться, це ж горох посіяв, горох змолотив, і можна знову гірчицю сіяти, або жито ні. Трава, овес, пшениця, ячмінь. Ну таке. Так, курс на що в нас? Агросейв. Попер. Цим ще небагато. Півтора куби на продаж. Треба курей розводити знову. Так, зараз візьму якусь гілляку. Ого, нічого собі, яка ти тяжка. Та задовбало. Як тебе нести?
ужас. Що тут дядька рубки? З гамняця зроблені. Фантазівку вернемо звідси. Я, мабуть, сюди думаю, це 150-го фінічно буде краще відправити. А, в мене маршрут туди не прокладений. Добре, але зато до бази. Ну куди ж ти? Ну сюди скоріше, дядя. Щось це йому помаленьку їде. Там буде просто посівна, а МТЗ-ик хороший трактор для сівав. Не хороший, там є свої нюанси. А от явно, що по тязі Т-150-й усінішний буде потужніший. Від дощу хоч помиється. Дощ, іди, дядя, йди в хату. Зараз можна буде попробувати, як він тягне якоїсь дуба. А дуба не вийде потягнути, нас саме сама та тягачка, вона не настільки потужна. Чого тут кабіна така з зумом? В болото те заїхати. Блокіровку, да, на усінішному тракторі треба блокіровку і повний привод включати. Хтось таке бачив? Бачите, скільки майже до кінця досадив. Ого, яка грязюка. Геть все равно. Так, а десь я тут калідор робив? Мабуть, його не видно. А, ось до. Ні, не буде поки тягнути. Де наш ХТЗ? На заправку.
Так. Заправитись. І тут тормоза. Це гетик вчора машиною порозводив колодки, ну я там ходовці робив ходову задню, газюри дав, з двора виїжджаю, по тормозах, а їх взагалі немає. А чого? Правильно, колодки порозводив, а назад не звелися, і в останній момент рушника смикнув. То це добре обійшлось. Агросейв. Поки він їде. А він зараз по-любому це 150-го впиратись буде. Ми все-таки поїдемо смиканем якогось дубача крадемо. Добре, ладно, не будемо красти. Ні, вкрадемо. Бо мої дерева ще маленькі. А дубів то тут немає. Та наш так високо. Два дерева хоча б, з одним стидно їхати. Де ти? Нічого собі так низенько. Це, як то кажуть, самосів саме повиростало. В селі є газ, тому це є. Та ти що, чуть би... Чуть би трактор не став. Я зразу думаю, такого бути не може. Може ще й третє дерево. Майдо, наприклад. Ну. О. Де ти там? Хватить. Хватає. Ні? Хватає. Чекись більше. 2,1. А, вони всі 2,1. Чи там пенька попаду в перся? Да загембав той пеньок. О, навіть з пеньком їде. МТЗ так не може. Мої саджанці. Так. Де саджанці? Я не поняв, де один ящик. Ого. Не знаю, ще багато їхати за 150-м. А, вже нібито все, так? Да?
Да, я тільки не доїжджаю. Диво. А, воно з боку ж воно є. Велике, хай ти йому западись. Ще ж більше за те. Блін, дарма я заглушив. Заводимо. Сорок два, нібито ж не маленька швидкість, а їхати то капець довго. Таке відчуття, як я 46-й, я 47-й обробляв. Так, піжіть, це ж, мабуть, уже і воно є. Ой, ой! Ні, це 42-е. Капець, ще їхать і їхать. Це, як я поняв, тут Пастернак. Дивіться, це таке поле Пастернак. Это копієць. Нам буде треба, мабуть, в першу чергу ці поля з Пастернаком купляти. І тут Пастернак. Ой, это жесть. Щось робити з зим, я не знаю. Звертатися в сільську раду. Щоб нам виділили кошти на обробіток безплатний, на техніку якусь гігантську. Бо то є ненормально. Просто порщені поля. Як його ж багато, ви подивіться, десь включаю. Дивіться, дивіться. Це якщо пройде ще, я не знаю, скільки з часу, ігрових там років, то просто вся локація стане в Пастернаку. Я поки не знаю, що з цим робити. Може, чат GPT мені допоможе. Так, це вже воно. А це воно. Безкінечне поле. Безкінечне. Нічого, в нас є часу. Кількість поворотних полос генерувати. Дон-дон-дон-дон-дон-дон. Ну таке. То я знаю. Поїхав, дружище. Так і бить, я теж чуть-чуть в тому кінці зараз культивану. Якщо не засядем. Ого, то туди візьми доїдь, асфальтом їхати. Ой, дорогою, стежка. Дивіться, воно велике. Скільки гектарів? 65. Попадаловка. 800 тисяч.
Так, а в нас на базі що остається? МТЗ. Один МТЗ і все. Капець. Та нам треба ще якийсь трактор. Що я МТЗом там насію? А, так, в мене ж там розширювачі є мої бункери, я їх продам. Більше всього. Курей я там не буду тримати, перемістити їх не можна. Кури в мене будуть десь в іншій фермі. Є, ми доїхали просто до кінця поля. Це жесть. Це просто жесть. Підбираємо правильний вектор. Плюс-мінус такий. Йдемо одну полосу. Не хоче в дощ він їздити так, як треба. Що там, уже півполя є? Пройдено. Мабуть, все одно я не так іду трохи. Можна, щоб це з цієї сторони йшов, спробувати згенерувати йому курс. Хоча я не знаю, чи можна так. Зараз бац і гра вилітає. Можна буде попробувати. Тепер сохранитися. Надіюсь, мана буде, бо курс на окрему техніку генерується, а не на окреме поле. Да, звідси починає бомбезно. У нас просто будуть два трактора працювати. Це є шедеврально. Ну да, наші гроші, скоріше всього, дуже швидко закінчаться. І взагалі треба буде цікаво, скільки грошей піде. Техніка під дощем. Давайте зараз заточимо, завеземо ще водички. Хочеться ще одного МТЗ-ка. Щось пошта мені пише. Нова пошта, оцініть. Щось там оцініть. Так, дивіться. Я тут курника тримати не буду. Курника буду тримати десь потужнішому. Але ще не продам, бо тут ці семена. Де наше ведро? А я не продам, бо в нас ведра, а ведро не висипеш. Ну давайте попробуємо. А вдруг. А, дивіться, ще й получу. Ну, 100 тисяч, нормально. Ну, тут вже менше. Я б ще оце продав би. Але воно так якби навіть не моє. Ці вулики продав би теж. А куплю зараз я третього парника.
Так, третій. А я думаю, скільки їх сюди так влізе? Посередині дорожка, що була. Давай, їдь, заправляйся. Поводяться, добрий тим Віндовор заправляє бочку. Але в нього є плюс, що можна заглушитись. А інший плюс те, що з заводу гроші не беруться, нібито. Дивіться, хоча я вулики хотів. Але, блін, це дорога. Сіно. Бісове сіно. Десь воно тут. Треба його утилізувати. Для цього має бути ведро. Бо бездна я ведра не бачу. Відро. Єсть. А, воно не одне тут, а дивіться, це осіна тут. Да. Десь більше тут нема. Магазин. Так, а якщо потім тут раз, ну хай буде тут в ряду три, а то далі буде проїзд. Або вже робити, щоб тут проїзд був. Що ж там мішає? Десь знов там трава. Звісно, той трави тут валяється купами. По ідеї, тут було б добре ось так ставляти. Але щось, ну тут воно красиво. Не по красоті так робити. Ні, так погано. Мало місця для такого. Мішка трава какана. Пинка. Якби я ще зараз зверху бачив, де це або є трава, то ще кучка. Сівалка в нас тут це стоїть. Ну, ту-ту-ту-ту. Так, що ставимо для проїзду? Десь ось. Тільки, думаю, буде нормально. І вісно. Не знаю, може хай щось тут інше росте там. Помідори. Включіть. Продажа.
я не знаю, на помідорах, мабуть, не вийде тих грошей. Помідор робиться 1500 циклів. Салат у два рази менше. Дивимось на ціни помідор. 17 на 4. Ну, це виходить на помідорах в два рази більш заробиться. Навпаки. А ціни на помідори зараз. Январь. Декабрь. От якраз в наступному місяці хороші ціни будуть. А, вони ще й один одному не мішають, надіюсь. Ну, трошки да, не треба було цю по периметру робити. Не кажіть, що він буде так цілий день зараз крутитись і думати, як то вивернуть. А це що таке? А чому він перший круг пропустив? Ну ладно, потім якщо що допройдеться. Ну у нас грошей багато. А зараз ми лягаємо діти спати. Нам зараз заліз додається, за парники 3 штуки. Ух, а ще в парнику там було багато салату того. Думаю, зараз все-все? Чому так мало? Воно точно продається? Ну да, мабуть. 800 літр на день іде. О, на пів місяця, значить 1600 на місяць. О, як набирається довго. Так, точно глянемо на поля. На ось ці поля подивимось. Саме що на їх росте. Це ще просто виорані 96 поле ОВС. Да. Тому його зразу можна їх купувати. Ще так не хочеться з цими кусками гратися, але вже будемо, вже докупимо ось це все поле. Ну ось ці грядки. Тут поки нічого. Тут що в нас? Кукурудза? Да, це кукурудза. Кукурудза нам не треба. А такий колір рожі. Ну, поки нам це купити. 55, 57. Це ті поля, що нам що нам треба, але поки на їх нічого немає. Це вже Пастернак на 53-му. Заразний. Четверте поле. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю, може їх там кропити треба, ті овеси. Нехай собі. Три мільйона вісімсот тисяч, що нам дасть? Там-та-дан-та-дан-та-дан-та-дан-та-дан-та-дан. Нормально. Тільки ця цифра мені не дуже. Так ми його купляємо. Тут прикольно. 12 метрів. Але ні, це просто сівал. Просто сівалочка. Ну, культиватор то зачетний. Зачетний, але. Але занадто потужна техніка 340. Ні, ну все одно купую. Гляньте, ціна смішна. Давайте даємо це за підчепу. Триста сорок коників пише. Це мінімум К-701 треба. Нельзя служити вже опущено. Так. Це вже культиватор, так? Да? Мені здається, щось тут не то. Чи він. Він просто піднятий. Якщо можу навіть нормально їздити. Аби ще один МТЗ. Чому тут ця куча більше є? А може буде скоро до небес? Ще багато. Помідори мені не дуже. Дивіться, гущить нормально, так. А, воно далеко. Як. А мені здалося, що воно тут. Давайте подивимось. Наш контракт 14. Ну, 14. Хоча дивіться, нормальний такий кусочок уже є.
Так, від'їжджаємо. Так, і мабуть на цьому відео я завершу. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.